Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкт «У деталях». Сьогодні про те, що являє собою Конституція, для чого вона потрібна кожному з нас і як змусити владу дотримуватися цього суспільного договору. Говоримо про це з переможцями всеукраїнського конкурсу студентських есе на тему «Де я і Конституція». У нашій студії студентка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Анастасія Руссу. Пані Анастасія, вітаю вас. Добрий день. І студент юридичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Богдан Бондаренко. Пане Богдане, вітаю вас. Добрий день. Отже, по-перше, я вітаю вас із перемогою у цьому конкурсі. І першим питанням хочу запитати саме, Анастасія, чому, на вашу думку, ваша робота була так високо оцінена конкурсною комісією? Чесно кажучи, я не знаю, тому що я спілкувалася з учасниками, ми обговорювали роботи, обговорювали положення їхніх робіт. І, в принципі, усі роботи були сильні, і я не можу припустити, чому саме моя ідея, саме моя робота була найсильнішою. Єдине, що ідея моєї роботи полягала в тому, що ми не маємо змушувати політиків дотримуватися Конституції, змушувати владу дотримуватися Конституції, а в тому, що усе суспільство має змінити своє ставлення до цього, до законів, до дотримання цих законів, і тільки тоді ми зможемо чогось досягти і щось в цьому світі змінити. Пане Богдане, чи робили ви власний аналіз, чому ваша робота так вподобалася комісії? Відверто кажучи, ні. Я теж погоджуюсь з тим, що дуже багато було сильних робіт, і може, роботи не читав, але учасниками спілкувалися, там дійсно дуже розумні були зібрані студенти. Чому саме моя, чому в призера вийшло попасти? Відверто кажучи, важко сказати, да? Але думаю, що просто ми звернули увагу на ті питання, які все-таки хвилюють суспільство, і я думаю, що ми змогли трохи їх висвітлити. Ну, я думаю, протягом цього ефіру буде зрозуміло, чому саме ваші роботи посіли призові місця. Хотілося б почути від кожного з вас, що для вас являє Конституція країни, як ще кажуть, суспільний договір. Анастасія, яке ваше сприйняття основного закону? Чому саме не він, а ми, звичайні громадяни, маємо йти попереду? Справа в тому, що Конституція – це основний закон держави. Держава являє собою сукупність громадян, якщо можна так сказати. І Конституція є законом, який врегульовує стосунки в суспільстві, але при тому саме ми творимо Конституцію. І врегулювання цих стосунків, воно є, як би це сказати, необхідним. Але при тому саме ми визначаємо, які ці стосунки мають бути, як їх будувати. От. І Конституція не може, ну, мені сподобалося, я відштовхнулася від ідеї самої назви конкурсу, де я і Конституція. І я у слові Конституція було виділено. І я говорила про те, що ми стоїмо не позаду Конституції. Конституція не має йти перед нами. Конституція має бути тим тією силою, рушійною, яка об'єднує нас і яка не змушує нас, а яка дає нам можливість саме врегулювати стосунки в державі та забезпечити найефективнішу діяльність держави. Пане Богдане, от читаючи вашу роботу, в мене перше враження, яке запам'яталося, це те, що ми, якщо маємо не ідеальну конституцію, то точно краще від нас самих. Чому так? Чому такий висновок? Ну, відверто кажучи, у нас Конституція була вже протягом всього існування, це у нас вже буде 20-річниця у неї, буде такий серйозний ювілей. Багато визначали нашу Конституцію, так, експертної точки зору, як одну з найдемократичніших. Текст дуже сильно у нас возвеличували, казали, що у нас дуже гарна. Але, повертаючись до питання, да, що вона є особисто для мене, Конституція, вона, ну, з точки зору юридичної, вона має вищу юридичну силу з наших усіх нормативно-правових актів, але це є не стільки закон, скільки це дійсно суспільний договір, про який ви сказали, і це певне, означає, як і мета, як і ідеал, якому суспільство має рухатись, якому має жити. А з іншої точки зору, воно вже і закріплює певні правила суспільства, якого вони досягли. Там у нас є основні моменти, певні права людини закріплюються, основні, які не відчужувані, конституційні, тому подібне. Але чому вона виходить, що вона по сьогоднішній день є кращою за нас?
Мабуть, тому що вона більше зараз є ідеалом для нас, до якого ми маємо рухатись, принаймні в тій частині, яка там з приводу якої не йдуться спори політиків, да, там з приводу там прокуратури або інших там органів виконавчої або іншої гілки влади, а з приводу конкретно от першого розділу, то да, мабуть, ми трохи ще не дотягуємо до неї. Анастасія, а якщо все ж таки ми, як громадяни, маємо йти попереду основного закону, то чи можна вважати, що ці проблеми, які сьогодні є у нас з виконанням Конституції, саме закладені в її тексті, що неможливо, вона не відповідає нам, нашим сучасним вимогам, потребам і тому реальному житті, в якому ми живемо? Проблема не в тому, що вона не відповідає тому реальному життю, в якому ми живемо, а проблема в тому, що часто ми самі її, по-перше, не знаємо. На це ви звертали? Так. Звертали увагу? Дуже багато людей не те, що не читали Конституції, вони її розгортали, коли в школі задавали, або в університеті. І, в принципі, нам розповідали про соцопитування, де за якими тільки 15% громадян взагалі хоч раз читали Конституцію від початку до кінця. Ви в своєму житті часто повертаєтеся до Конституції, якщо не говорити про навчання, якщо не говорити про цю конкретну конкурсну роботу? Ну, час від часу звертаюся, бо я намагаюся саме для себе писати якісь аналітичні статті. Я все-таки майбутній журналіст, правда, в основному це все в мене йде в стіл. І доводиться дивитися. Я ще не вивчила її на пам'ять, як мав би це зробити, наприклад, юрист, як мав би це зробити журналіст, як, певно, мав би це зробити кожен громадянин, який хоче жити у правовій державі. От. Але я намагаюся рухатись у правильному напрямку. Пане Богдане, ну ви як юрист, певно, що знаєте на пам'ять Конституцію. На жаль, ні. Чи викликає все ж таки вона у вас, як у фахівця, зауваження, саме її зміст, саме її текст? Чи відповідає вона сьогоденню? Ну, з приводу спочатку того першої ремарки, де з приводу, що знаємо на Конституцію, у нас колись в університеті був один момент, там деякі викладачі змушували вчити на пам'ять. Відверто кажучи, моя особиста точка зору з цього питання, це є неправильний шлях, тому що вивчити на пам'ять диспозицію певної статті, воно не дасть змогу зрозуміти дух самого закону, чого якраз і бракує в сьогоднішній день тим особам, які по суті правозастосовчого характеру ведуть дії. А з приводу того, чи нарікання у мене як експерт, ну, якби з юридичної точки зору, мабуть, є певні моменти, ну, відверто кажучи, основною проблемою є те, що у нас дуже демократична, наприклад, спрямування, у нас забезпечується достатньо велика кількість прав. У нас, я колись чув таку точку зору, що от коли в статті, якій визначено, що в Конституції визначено, що Україна є там демократичною, правовою, соціальною державою, далі, у нас видано там 5 приємних епітетів, якими на сьогоднішній день, на жаль, Україна є. Ну, у нас є проблеми співвідношення, де статті 96 про збалансованість бюджету і соціальної держави. Тобто через це відбуваються такі ситуації, які на сьогоднішній день приводять до невиконання прямих норм Конституції, які нормами прямої дії. Треба збалансувати текст таким чином, щоб дійсно норми Конституції можна було вважати нормами прямої дії і реально їх застосовувати. Тому що станом на сьогодні ми звертаємося до Конституції як до певного, якогось надзаконного формування, да, яким ми говоримо, що от в Конституції має бути таким чином. А те, що воно не застосовувано, це нікого не хвилює. Якщо дійсно там в роботі зверталися до питань популізму, то на сьогоднішній день Конституція часто використовується в таких популістичних цілях, замість того, щоб прямо виконувати норми, які, по суті, мають бути виконані в будь-якому правовому там суспільстві. От цікаво, що обидві ваші роботи для мене були спільними в оцінках саме нашого суспільства, яке не завжди саме дотримується Конституції, яке не завжди знає, не є правообізнаним, як ви, Богдане, вживали висловлювання, не завжди знає про свої права і обов'язки. Анастасія, скажіть, а для чого пересічному громадянину знати всі ці свої обов'язки досконало, якщо саме держава нібито і повинна виконувати за нас цю функцію? Адже ми саме для цього обираємо владу в країні. А держава – це хіба не є все суспільство громадянське, яке перебуває? Краще влада сказати. Справа в тому, що владу ми обираємо з пересічних громадян, принаймні мали би обирати. І не можна очікувати від людини, яка приходить до влади, що от вона 20 років, там 30 жила у корумпованому суспільстві, давала хабарі, брала хабарі, крала за можливості. Наприклад, я наводила приклад, що будь-який працівник заводу може винести відро цементу, щоб подвір'я відремонтувати.
От, і що він прийде до влади і скаже: все, я відрікаюся від всього, від всіх правил, за якими я жив, тепер я буду правильний, тепер я буду все робити як треба. Треба повністю змінювати ставлення до цього, треба від самих початків, ще від дитини, яка навчається в школі, у дитячому садочку, просто змінювати ставлення до цього, щоб, приводячи дитину в садочок, не давали хабара за те, щоб дитина попала в той садочок. Або я неодноразово була свідками діалогу в коридорах інституту. Ой, знаєте, от я не знаю точно, чи бере хабар ота викладачка, але от якщо вона бере хабар, то я би їй дала, тому що я просто не можу вивчити той іспит. Чесно кажучи, просто страшно потім, що в своєму житті ти зустрінешся з такими спеціалістами, і це може бути лікар, це може бути це може бути юрист, це може бути, ну, буквально будь-хто, тому що людина, яка приходить на роботу працювати, і вона нічого не знає, вона нічого не вчила, а вона просто роздавала хабарі направо і наліво, просто щоб отримати там свій залік чи трієчку, заліковку. Ну, страшно, тому що я неодноразово стикалася з людьми, які, наприклад, приходить жінка елементарно взяти аналіз крові з пальця. Вона відриває 5 шматків вати на той випадок, якщо вона одразу не попаде. Тобто, поки ми не навчимося самі, нічого не зміниться. Богдане, ви, до речі, першим пунктом у відповіді на головне питання цього есе також сказали, що в першу чергу необхідно побудувати незалежне, обізнане суспільство. Але от якщо брати за приклад розвинені демократії, експерти кажуть, що там люди не дуже цікавляться політичними процесами. Чому в нас має бути інакше? Чому в нас люди мають думати за владу? Ну, дивіться, справа в тому, нас часто йде порівняння, от, наприклад, якщо будь-які там законотворчі діяльності, у нас йде порівняння з розвинутими країнами і дуже відокремлено беруть окремі фрагменти їх життя. Ми всі чули, що ми умовно відстаємо від якоїсь розвинутої країни, більш розвинутої. Мені, чесно кажучи, не подобається, коли Україну не розвинуту називають. Ми розвиваємося, скажімо так. На 20-30 років, да, умовно, окей. Але питання полягає в тому, що за 20-30 років тим громадянським суспільством вже було здійснено щось, яке вони проконтролювали владу, вони щось зробили. Тобто вже вони мають можливість, скажімо так, споживати ті результати, які не дозволяють їм подальшому просто не контролювати владу. Це перший момент. Другий момент – українське геополітичне становище на сьогоднішній день і, в принципі, яке воно весь час існує. Ми бачимо по історії, що у нас будуть проблеми, скажімо так, із сусідами, з усіма, тому нам постійно треба бути на контролі. І третій момент, який ближче до нашої теми, пов'язаний з наступним. Якщо влада в розвиненій країні – це представники кращих. Сьогодні ми вибираємо, це проблеми виборчого законодавства і взагалі її громадянського суспільства, це одна велика проблема. У нас немає вибору влади з вибору еліт. Тому що виборимо у нас еліт... Ну, так, да, насправді не зрозуміло, з кого ми вибираємо. Відверто кажучи, тут питання вибору, чи воно є, теж ну, є під питанням, скажімо так. Ось, але немає еліт. Тобто немає, з точки зору еліт, немає ототожнення себе, ну, мовно, як нас студентів, скажімо, ми представляємо кожен сам себе, але все одно ми соціальні групи, певно. От журналістів, приклад, приводили, або юристів. Да? У випускників або представників старших курсів немає відчуття того, що вони еліти в плані того, що вони мають нести відповідальність за це суспільство. Таким чином, у нас було 6 років, умовно, бо 5-4 вчитися. Тобто не заради того, щоб подальшому потім заробляти гроші або ставати виключно професіоналом. Це необхідно, це має бути. Але ми, як випускники таких професій, маємо робити те, що... По суті, ми маємо також своєю діяльністю нести, скажімо так, певне благо, так? І говорити про чому проблеми, які сьогодні з розвинутими країнами, тому що ми не вибираємо з певних еліт. І тому нам приходиться, ми вибираємо когось, і нам треба його контролювати. І станом на сьогодні ми маємо починати з змін умовно виборчого законодавства, а точніше навіть не стільки змін, скільки от прийняття змін і усталення його, тому що ці зміни під кожні вибори. Якісь мораторії, так, які не дозволить цю... Ну, приводили приклади Сполучених Штатів. Умовно, у них там не з виборчим, вони, в принципі, якщо йде поправки серйозні до, наприклад, до Конституції, то вони вступають лише в силу, лише з наступної каденції, умовно, того самого Сенату або ще чогось. Тобто вони ці зміни, ті люди, які приймають, вони не користуються тим, що вони прийняли, по суті. Ідея є хорошою, але ви розумієте, з яким ми зіштовхнулися спротивом, якщо будемо лобіювати цю ідею в парламенті.
Відповідаючи на головне питання вашої роботи, це як змусити владу дотримуватися Конституції, Анастасія відповіла дуже так дивно і цікаво. Практично першим словом було ніяк. Поясніть цю позицію. Ну, я вже казала, що ми не можемо очікувати від влади дотримання Конституції, якщо ми обираємо людей, які довго все ж своє життя в цій Конституції не дотримувались. В принципі, якщо знову ж таки торкнутися питання формування еліт, часто спілкуючись у студентському середовищі, я чую про те, як люди хочуть, перепрошую, звалити за кордон і будувати своє життя там. Бо в Україні, знову ж таки, перепрошую, нічого ловіть. Звучать такі фрази, при тому, що просто студенти, ну, студентське середовище, ну, в основному я чую це саме серед молоді. І вони просто не усвідомлюють того, що саме вони є молодим поколінням, бо саме вони є тими людьми, які можуть щось змінити, які можуть дати Україні нові можливості, відкрити для України нові можливості. От, і коли я писала свою роботу, я говорила про те, що для того, щоб очікувати від влади, що вона буде дотримуватися законів, дотримуватися Конституції, ми маємо обирати туди уже сформованих, свідомих громадян. Для того, щоб у нас була оця еліта політична, інтелектуальна, культурна, вона має починатися від нас. Але ж ми маємо розуміти, що це... Ми маємо самі нею стати. От, і саме от у мене сподівання на наше покоління. Я бачу, що зараз у Верховній Раді дійсно є люди, які хочуть щось змінювати. Ми були, так сказати, на екскурсії на засіданні міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти». Тобто ви вважаєте, що еволюційно ці тенденції вони зростатимуть? Так, поки що ще немає критичної маси їх. Так, немає критичної маси, але у нас є всі шанси на те, що Україна буде розбудована саме таким чином, яким хочеться зараз підростаючому поколінню. Богдане, ваша відповідь, ваш рецепт вмістився у три пункти. Про перше я вже згадував. Це створення освіченого та незалежного електорату, наявність інституцій громадянського суспільства та постійний діалог всередині суспільства. От тут цікаво, хто має забезпечити це, коли ми знаємо, що і влада, і громадяни, вони є взаємозалежні, і знаємо, що одні не хочуть, а інші, ну, не можуть. Забезпечити всі три пункти чи якісь... Ну, давайте по всім трьом. По-перше, ми сьогодні стикнулися з тим, що тільки що в розмові з приводу держава, влада, громадянське суспільство. Державна влада і громадянське суспільство – це трохи різні речі, по суті, тому що вони можуть функціонувати автономно один від одного. Тобто вони взаємодіють, перетинаються, але суть в тому, що це дві окремі, це навіть не інституції, це я не знаю, що це таке, це надінституцію, можна так їх називати. Тому з приводу першого, з приводу створення електорату, ну, у нас часто, останнім принаймні часом, в контексті антикорупційного якогось руху наводиться приклад Сінгапуру. Да, як місто, там є свої проблеми, але загалом їхній очільник, я не можу, постійно забуваю ім'я, тому що воно наше дуже важко запам'ятати. Він сказав наступне, що для того, щоб формувати певну демократичну владу в країні, в якій ми будемо цю владу формувати, має бути електорат, який заробляє, який 40%, не менше, має заробітну плату понад 5 тисяч доларів, і освічені мають бути. Тобто їхні діти мають так само ходити в школи. Тобто це той шлях, який можливий просто за рахунок там освіти, ну там безумовно вже включається медицина, тому подібне, але вони мають бути освіченими і розуміти того, що результати, якого ми прагнемо. Бо станом на сьогодні, якщо підводити наш електорат, то що відбувається, то у нас електорат включається конкретно під вибори. Тобто, окей, значить, вибори, давайте виберемо, чому тут послухали якісь певні були медіа вкиди, значить, і визначились, що от йдемо до того, тому що, ну, як вибираємо кращого з гірших або якогось з гірших вибираємо. Ну, тобто, громадянське суспільство, воно є тим електоратом, воно має функціонувати постійно. З приводу інституції контролю, то це теж велике питання, тому що після революції, відверто можу про себе сказати, і взагалі про своїх знайомих, потомилися люди, важко. І важко виконувати постійно кожному громадянину функцію свою, як умовно, там, заробляти гроші, утримувати сім'ю, і ще одночасно контролювати державу, ходити на акції прямої дії, мітинги, постійно моніторити. Це важко, але по-іншому ніяк, бо це треба. Ми маємо це зробити, ми маємо пережити цей період, скільки він буде, рік, 10, невідомо, але ми маємо це зробити заради наших дітей. І з приводу суспільного діалогу, тут питання полягає в наступному, в тому, що це вже трошки конфліктогенної там психології.
конфлікти, вони як в маленькому середовищі, так і в великому, такі як держава, вони мають деструктивний характер завжди. Тому, відповідно, якщо ми навіть почнемо щось хороше і будемо його лобіювати, будемо працювати над ним, конфлікти просто за рахунок того, що ми не розуміємо і не знаємо іншу позицію, вони здатні зруйнувати будь-які позитивні начинання. Тому якщо, наприклад, держава хоче змінити певні якісь там суспільні відносини, врегулювати їх по-іншому, а просто зарегулювати будь-що, вони мають перед прийняттям закону, не через засоби масової інформації, шляхом просто там вкиду, що буде так, таким чином, а провести реально, тобто має бути громадська участь в цьому. І фахове середовище, і донесено воно має бути просто до суспільства, щоб не було, по суті, побоювання, тому що будь-яка зміна, вона впливає. І відповідно, з приводу, це одна частина, це між державою і суспільством. І друге, основне має бути в суспільстві. У нас там на сьогодні є такі, ну, реанімаційний пакет реформ, як одні з, по суті, скажімо так, тих організаторів цього конкурсу. Це є на сьогоднішній день дуже серйозна така громадська інституція, яка є платформою, на якій можна також проводити цей щось, типу, якісь види цього публічного діалогу. І подальшому треба розмовляти, говорити, вчитися працювати по інтересам, а не по позиціям. І все у нас буде гаразд. От я якраз згадав, чи питати вас про матеріальну складову. Богдан якраз з прикладом Сінгапуру зачепив цю тему. Тому певно, що вона має значення. Ми знаємо, що згідно піраміди Маслоу, поки в людини не задоволені потреби першого рівня, це там в їжі, в домівці, там, у харчуванні, таке іншому, вона не буде думати про оточуючих та про державу. От, Анастасія, у вашій аналогії між розкраданням грошей депутатом і крадіжкою фарби на заводі, де криється саме перша причина цих проблем? Чи не в тому економічному становищі, в якому перебуває країна? Ну, справа в тому, що якби ніхто не крав, то економічне становище було б інакше. От, і... Тобто знову замкнене коло. Так. І вихід буде тільки тоді, якщо хтось наважиться і нарешті розірве це замкнене коло. От, і чим більше людей це зробить, тим швидше у нас в державі настануть зміни, і тим швидше повертатиметься довіра до влади, і тим швидше відбуватимуться усі суспільно-політичні процеси в державі, спрямовані на покращення. Богдане, локомотивом що має стати? Дотримання все ж таки основного закону чи зростання економіки потім потягне за собою і виконання усіх норм і правил життя? Ну, це неймовірно взаємопов'язані речі. Тому що ми їх ніяк не можна одне ставити над інше. А ви розумієте, що для того, щоб дотримуватися основного закону, мати якийсь певний локомотив рушій в економіці, тобто зменшення впливу там корупції, взагалі уникнення цих корупціогенних факторів, це по суті зводиться до в загальному до одного, до розуміння того, що по суті право, яке все це регулює, воно базується на засадах і взагалі будь-яка суспільна діяльність, певно, суспільство, воно регулюється на засадах справедливості. Без розуміння і впровадження просто справедливості інституційної в будь-якій сфері неможливо. Ні рух в економіці, ні уникнення корупції, ні дотримання основного закону. Відповідно, розуміння того, що якщо я буду робити правильно, таким чином, як вимагає моє там, моральні, суспільні певні там, критерії, я розумію, що таки таким чином буде існувати така велика держава, як Україна. Якщо кожен буде деструктивним елементом в цій державі, не буде нічого. Тому, відповідно, і економіки, і корупції. Починати треба дійсно з себе, як говорять. Зрозуміло, що важко. Зрозуміло, що при заробітній платі в мінімалку там якось 1700 або там 2000 гривень – це важко. Але станом на сьогодні, якщо ти хочеш зміни, хочеш цього, то ти розумієш, що якщо ти цього робити не будеш, то і твій сусід цього робити не буде, це треба розуміти. Відповідно, треба починати з себе, показати приклад, пояснити, для чого це дійсно важливо. Шукати другу роботу, шукати третю. Тобто, ну, студенти так само багато говорять, що стипендії малі. Да? Але це такий прояв покоління утриманців. Я пам'ятаю, це було соціологічне дослідження нашого одного з інститутів соціології. Казали, що ну, ми, по суті, є також тим поколінням утриманців, які вважають, що держава от комусь щось повинна. Нікому нічого не повинна по факту. Вона має виконувати закони, вона має здійснювати менеджмент. Але ми самі маємо тут ті гроші отримувати і заробляти. Студентам важко. Стипендії, ми вчимося, але ми всі працюємо. Деякі працюють на двох роботах. Так треба. Ну, якщо вимагає така економічна ситуація, якщо така, ну, то яким чином? Сидіти і вимагати від когось і ситувати, що ось тобі Мінсоцполітики або там Міністерство освіти і науки щось не доплачує. Окрім цього, наша країна має ще одну особливість, про яку говорять експерти, що ми навіть унікальні з точки зору сплетіння великого капіталу та державного управління.
Анастасія, ви кажете, що ми самі маємо зробити виклик, ми самі маємо стати, можливо, владою. Чи здатна людина, громадяни так здатні зробити виклик владі, а чи здатні політики зробити виклик великому капіталу, так званим олігархам, як ми їх називаємо? Ну, знаєте, це дійсно проблема. Скільки я спілкувалася з різними фахівцями, спеціалістами, от всі вони говорили про те, що от у нас значна олігархізація влади, олігархізація суспільства. Чесно кажучи, наразі я не бачу якогось чіткого виходу з цієї ситуації, але я знаю, що якщо громадське суспільство, громадські організації будуть співпрацювати з владою, тою владою, яка у нас є менш олігархізованою, то, в принципі, поступово розв'язання, рішення цієї проблеми, воно буде знайдене, і олігархи будуть усунені від влади максимально, наскільки це взагалі можливо за умов нашого олігархату. Богдане, ви якраз говорили про критичну масу. Чи взагалі можлива критична маса, яка здатна буде усунути великий капітал від управління державою? В принципі, в суспільстві чи от конкретно в політиці? Конкретно в політиці, конкретно на прикладі нашої держави. Ну, розумієте, я відверто в них не вірю. Ну, моя особиста точка зору. Тому що ми всі також говоримо про олігархів, що от вони погані. От у нас зрощення, по суті, у нас політичних еліт, таких умовних, влади за олігархатом, постійний лобізм, прямий, непрямий. А ми розуміємо, що олігарх, він приходить, умовно, якщо він лобіює своїх там представників в Верховній Раді, в певних виконавчих органах влади, він робить це не тільки для того, щоб отримати якийсь з цього вигоду. Це певний спосіб захисту. Він від інших таких самих, які мають такі самі можливості. Тому розраховувати, що в один момент вони поговорять і домовляться, що все, знаєте, з сьогоднішнього дня, от як це серіал «Слуга народу», да, ми пам'ятаємо той приклад, що таке буде, ну, відверто, це така дуже велика утопія. Вони самі це мають зрозуміти? Чи суспільство якимось чином має створити ту критичну масу, яка натисне? Суспільство має створювати критичну масу, тому що це реально прагматичний варіант розвитку подій. А вони мають зрозуміти, що, ну, як я, наприклад, з моєї точки зору, як я бачу, що сьогодні відбувається, якесь певне втілення справедливості в тому, що є на сьогоднішній день, наших норм, прав, особливо в їх реалізації, на сьогоднішній день немає. Але немає повної несправедливості, як це було в кінці 2013 року, правильно, з попереднім нашим цим гарантом. То, відповідно, вони не дожимають людей, але справедливості немає. Держава так не профункціонує. Ми можемо розтягнути наш отакий певний упадок або от ще щось на певний час. Але треба зрозуміти просто ази управління державою, що от, ну, має бути втілено всі засади справедливості. Ви згодні з Анастасією, що еволюційно ми також дійдемо до... Ми еволюційно, коли ми переживемо зовнішню агресію, зможемо дійсно більше часу уділяти тільки в тому, щоб працювати над собою, створювати своє суспільство, ми еволюціонуємо. Я повністю згоден. Якщо ще піти від масових комунікацій, наприклад, ну, цієї сфери взяти приклад, то раніше у нас більшість телеканалів, взагалі більшість засобів масової комунікації, масової інформації, вони всі були чиї, вони всі були олігархів. Ну, здається, так само і зараз зберігається ця але ситуація. Зараз вже є громадське ТБ, громадське радіо. Ви вважаєте, що вони поза зоною впливу? Є суспільне телебачення, принаймні перше вже починає себе розвивати саме в цьому напрямку. Ще не можна сказати, що воно стало остаточно суспільним, але ми однозначно бачимо, що є якісь тенденції на краще. І якщо вже з'являються такі засоби масової інформації, масової комунікації, які дають можливість подивитися не з точки зору якогось конкретного зацікавленого, заінтересованого громадянина, олігарха, то, в принципі, уже і суспільство, яке буде дивитися, сприймати інформацію з цих джерел, то воно буде формувати абсолютно іншу позицію відносно того, що відбувається в державі. І як наслідок, знову ж таки, буде формуватися громадянське суспільство нової... Тобто ми якраз живемо зараз в час, якраз коли це починає відбуватися, так, коли ми дійсно є свідками цього. Маємо підсумовувати, Богдане, говорячи про еліту, чи бачите ви себе частиною цієї еліти, зокрема, чи бачите ви себе в політиці в майбутньому? Ну, в тому вигляді, в якому сьогоднішній день існує політика, я себе там не бачу. Чи бачимо ми, наприклад, себе як еліт, то дійсно це не певний рівень достатку, ну, принаймні, не тільки це. Це певний рівень інтелектуального капіталу.
І відверто так, да, для цього працюю. А чи зможу я, наприклад, бути ці представником еліти, ну це покаже час і сама еліта. Тобто, розумієте, це теж важливо бути не частиною чогось, а хочеться бути частиною чогось хорошого. Якщо ця еліта буде теж в моєму розумінні, має бути еліта, то тоді я задоволенням буду і прагнутим робити все для того, щоб там бути. В якій сфері державного управління ви б хоч ви присвятили б своє, свою роботу, якби стали дійсно політиком? Зараз я займаюся тим, що ну, політиком, знову таки повернемося назад, політиком не будемо говорити про це, тому що станом на сьогодні це дійсно баста, це не можна. Державним ось. Службовцем. Державним службовцем. Ну, розумієте, я розвиваю такі напрямки, як подалі від держави, наприклад, от, як медіація, альтернативні способи вирішення спорів. Тобто це взагалі система, яка йде паралельно правосуддю. Тобто, ну, чи можна бути державним службовцем в цій сфері, важко сказати, але розвивати це за допомогою держави можна. Тобто будемо сприяти фаховими знаннями, які є, допомагати. І, ну, а там не обов'язково бути в державі для того, щоб допомагати країні рухатись вперед. Анастасія, от якраз з вашого есе мене склалося враження, що ви готові піти у політику і взяти на себе частину відповідальності і повести за собою і інших громадян. Чи бачите ви себе в майбутньому? Ну, взагалі, я б хотіла присвятити себе журналістиці розслідувань для початку. От, під час нагородження була одна ситуація, я розповідала. Коли я навчалася в школі, у нас викладачка з української мови говорила, що український народ, так само як єврейський народ, потребує 40 років для того, щоб встати з колін. І от Україна, незалежність України відсвяткує своє 40-річчя у 2031 році. Мені тоді буде 35, і я зможу стати президентом. На цьому і ставимо крапку. Я вам дякую за цю розмову. Я бажаю вам максимальної реалізації як себе, так і власних ідей, ну а усім нам дійсно правової, незалежної та заможної країни. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостями нашої студії були студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка, студентка Інституту журналістики Анастасія Руссу і студент юридичного факультету Богдан Бондаренко. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.